Господи, помилуй. Яке на смак жіноче м'ясо? А на тілах залишав відбиток у вигляді смайлика. Гроші поверне аферистка! Він заплатить. Ой, як заплатить. Алка борчу навела на її чоловіка, той дуба дав. Та хай горить у пеклі та стерва. Кого ви покриваєте? Ти хоч розумієш, в яке лайно ти вляпався? Стояти! Навіть і не думай, шансів у тебе ніяких. Так, це моя робота, пізнаю. Альціна сама передбачила ці вбивства. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші та найскладніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 2007 рік. На одному з автовокзалів Києва було знайдено валізу, вміст якої навів жах навіть набувалих детективів. Під час розслідування цієї справи слідчим довелося добряче поламати голови, аби розкрити підступний план злочинця. До речі, зупинити нелюда можна було значно раніше, якби деякі правоохоронці не спокусилися на хабарі. Жіночка, сумку забули. Та то не моя сумка, мої речі зі мною. Чорт, знову матиму клопіт замість обіду. Ну і важка, це яка ж роззява забула. Добрий день. Ось знову якась роззява залишила. Ого, а що там? Та я не знаю, я не перевіряв. А якщо там бомба? Та яка в біса бомба? Ганно Петрівна, оформити швидше, де я пішов. За півгодини в рейс, я ще хочу пообідати. А це що, кров? Ну, цього ще не вистачало. Може, свіжина якась? Зараз глянемо. Господи, помилуй. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Привіт, Макс. Привіт. Жесть, шеф. Давно я такого не бачив. Розчленована жінка. Вік приблизно років 30-35. А коли настала смерть? Годин 5-6 тому. Зрозуміло. Сумку ми забираємо до судово-медичної лабораторії. Це наказ начальника управління. Чого це? Вона що, свого клопоту мала? Взагалі, це справа наших колег з Московського району. Нехай вони цим займаються. Я взагалі не розумію, чому нас сюди викликали. У директора вокзалу родичі в міністерстві. І він вже зателефонував. Що, боїться, що пасажирів стане менше? Макс, ну ти ж знаєш, що цього року у Дніпропетровську лютували два маніяки. І вони вбили 21 жінку. Знаю, але ж їх начебто зловили. Ну то що? Ти розумієш, що почнеться, коли журналісти дізнаються про це розчленоване тіло? Я вже бачу ці заголовки. І знов за ґратами сидять невинні. Або дніпропетровські маньяки ріжуть столичних жінок. Проте хоч як ми намагалися тримати подробиці цієї справи у секреті, але журналістам дуже швидко стало відомо про розчленований труп жінки в човникарській сумці. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Уже за два дні усі шпальти газет рясніли жахливими подробицями цього кривавого вбивства. Нам довелося докласти чимало зусиль, щоб заспокоїти розбурхану фантазію працівників мас-медіа. Але тоді ми навіть не підозрювали, які пристрасті вируватимуть навколо цієї історії. Скажіть, а ви бачили, хто заносив цю сумку? Ви що, жартуєте? Я що, маю за кожним слідкувати? Зараз взагалі кожен третій з такою сумкою їздить. А ви їхали маршрутом Київ-Житомир-Київ, так?
Ну так. А у Житомирі ви перевіряли автобус? Взагалі мені було не до перевірок. Я дорогою до Житомира зламався і сильно відставав від графіку, тому поспішав. Добре, залиште, будь ласка, нам свій графік виїздів. Можливо, ви нам ще будете потрібні. Добре, гаразд. Паш, а ти обійди весь свій вокзал і поспілкуйся з людьми. Можливо, хтось щось бачив. Жодної заяви про зникнення жінки такого віку не надходило. Ну що ж, треба скласти фоторобот і розмістити його у газетах. Можливо, хтось із рідних або знайомих її впізнає. Але, колеги, дуже прошу, без кривавих подробиць. Тому що ці журналісти вже такого пишуть. Миколаївич, так я зараз вам зачитаю. Ось, будь ласка, яке на смак жіноче м'ясо. Маньяк-канібал мав продати частину тіла вбитої жінки на місцевому базарі, а іншу – закатати в банки. Паш, припини, яка гидота. Колеги, я закінчив з розтином, якщо можна так сказати. Тіло розчленоване у повній відповідності з правилами анатомічної техніки. І що це означає? Розрізи усі дуже точні. Може, убивця – хірург або м'ясник. Користуватися він міг гострим мисливським ножем. Слухай, Макс, ну це ж яку силу треба мати? Загиблої свіжа черепно-мозкова травма. Можливо, злочинець спочатку проломив їй череп, а потім вже розчленував тіло. Жінку гвалтували? Ні. Ось у висновку все написано. Важко розкривати злочин, коли ти не знаєш підозрюваного, коли в тебе незрозумілий мотив злочину. Але вкрай складно, якщо ти не знаєш головного – особи загиблої. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. У нас не було ніяких зачіпок. Не допомогла навіть та мінімальна інформація, яку ми поширили в ЗМІ. Але дуже скоро на нас чекав сюрприз. Вік 30-35 років, зріст приблизно 168 сантиметрів. Скоріше за все, була забезпечена. Звідки такі припущення? Голівудська усмішка – мрія чи не кожного українця. У 2007-му в українській стоматологічній медицині намітився справжній прорив. Досягнення закордонної естетичної стоматології дісталися нарешті України. Вітчизняні дантисти почали застосовувати в протезуванні новітні технології. У стоматологічних клініках з'явилася нова послуга – імплантація. Імплантати, вживлені в щелепну кістку, стабільна основа для штучних зубів. Нарешті це дало можливість змінити звичайні мости та незручні протези на естетичні і комфортні штучні зуби, які за відчуттями не відрізняються від справжніх. Тож осяйна усмішка стала не тільки мрією багатьох, а й реальністю. Головне, не треба було їхати за кордон. Але коштувало таке задоволення недешево, та й клінік, які виконували цю процедуру, було дуже мало. Саме така новітня технологія допомогла детективам просунутися в розслідуванні цієї справи. Зверніть увагу. На верхній і нижній щелепі по 6 імплантів. А це дуже недешеве задоволення. Думаєш, іноземка? Не обов'язково. У Києві теж є такі клініки. Один мій знайомий ставив собі кілька імплантів, то заплатив шалені гроші. А тут дві щелепи. Я навіть боюся уявити, скільки це може коштувати. Стоматологічний клінік, у яких використовували новітні досягнення зубопротезування, в Україні було тільки дві. І обидві знаходились в столиці. В першій фахівці-імплантологи категорично заявили, що це не їхня робота. А от в другій на нас чекала удача. Подивіться, ви можете щось сказати з приводу цього знімку? Так, це моя робота. Упізнаю. Василь Борисюк, 42 роки, хірург-імплантолог. А ви пам'ятаєте, кому ви ставили ці імпланти? Зараз боюсь помилитися. Секундочку. Ось, знайшов. Алла Скворцова.
Вона, до речі, відомий екстрасенс. У мене десь була її візитівка. Ось. Тут її контактні телефони, адреса. Чекайте, з нею що, щось сталося? На жаль, сталося. То це її портрет я бачив у газетах. А я все голову ламав. Кого він мені нагадує? Ми з'ясували. Анцина Алла Іванівна Скворцова. 1972 року народження. Жителька Київської області. За два роки до загибелі вона переїхала до столиці, орендувала помешкання і стала практикувати як екстрасенс і ясновидиця. У неї було багато клієнтів. Її послугами негласно користувалися співробітники служби розшуку безвісти зниклих людей. У нас досі не було жодної зачіпки щодо вбивці Альцини. Тож ми дуже сподівалися, що обстеження її квартири допоможе нам у розслідуванні. Щось мені підказує, що ми спізнилися. Здається, злочинець все до нас тут уже перешерстив. Якщо там були коштовності чи гроші, звичайно, виніс. Олю, схоже на кров. Ага. Ну що, друзі, можу сказати, що двері ця екстрасенс сама відкрила злочинцю. Макс, або злочинець сам відкрив своїми ключами. Макс, ау. Ти краще сюди глянь. Думаю, саме цією попільницею він проломив Альцині череп. Я піду в інші кімнати гляну. Оля! Паша! Ідіть сюди! О, Господи! Думаю, тіло він розчленував тут. Підлашна жінка. А вон сліди від протектора взуття. Думаю, розмір 44. А ось вам привіт від злочинця. Треба опитати сусідів. Можливо, хтось щось бачив або чув. Розчленування мертвого тіла дуже часто свідчить про некрофільні тенденції у вбивці. Семенець Андрій Вікторович, старший психолог головного управління МВС України у місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Сама по собі некрофілія, як деякі інші особистісні якості, має переважно нейтральний характер і може проявлятись як у кримінальних, так і у соціально схвалюваних формах, наприклад, у медицині. Проте, реалізуючись у кримінальний спосіб, некрофілія, як правило, трапляється у психічно хворих людей з вираженим слабоумством або у рамках ядерної психопатії. Через вбивство некрофіл прагне наблизитись і торкнутися смерті шляхом руйнування і знищення об'єкта, який уособлює в собі життя. Привіт, Оля. Ага, вітаю. 5 годин постерчала в архіві. Я замерзла, як цуцик. Каву будеш? Ні, не буду, дякую. Щось знайшла? Так, це справи дворічної давнини. У Василькові кілька місяців орудував маніяк. Він вбивав малолітніх дівчат, розчленовував. Залишки тіл збирав у сміттєвий пакет і викидував на смітник. А на тілах залишав відбиток у вигляді смайлика. Думаєш, наш клієнт? Ні, вбивцею виявився Віталій Руденко. 67-го року народження. Він зараз перебуває у колонії суворого режиму у місті Біла Церква. Я думаю, Альцина якимось чином пов'язана з цими справами. Я передивилася усі ці справи, і там жодного разу не фігурувало прізвище Скворцова. Ну, тоді наслідувач. Нарешті обійшов усіх сусідів нашої ясновидиці.
І, до речі, одна сусідка, обожнює жителів перших поверхів, розповіла, що приблизно тиждень тому наша Альцина сварилася з якимсь чоловіком через спадок. Ну, самого чоловіка сусідка не бачила, але чула, що він погрожував, що вб'є Альцину, якщо та не віддасть йому грошей. Що ще? Так, ще я дізнався, що у нашої Скворцової є рідний брат, який нещодавно вийшов із зони і зараз влаштувався на базар, м'ясо рубає. М'ясник? Так, це мені інша сусідка сказала. Брат проживає у Вишневому. Нещодавно у них помер батько у Німеччині і залишив їм спадок приблизно 65 тисяч євро. Я думаю, якраз сварка і була через спадок. А кількість спадку тобі також сусідка сказала? Мала, ображаєш. У мене там свої канали. Я думаю, що така сума може стати дуже гарним мотивом для вбивства. Адреса є цього брата? Так, десь була. А, і до речі, Миколай, чуть не забув. Сусідка ще розповіла, що 20 грудня, десь самого ранку, там якийсь крутелик на джипі крутився. Ну, біля під'їзду Альцини. А цей крутелик припаркувався перед самим входом. Ну, бабуся йому і розповіла правила паркування. Ну що, працюємо, друзі? 2007 рік. Київ. У рейсовій маршрутці знаходять сумку, в якій виявляють розчленоване жіноче тіло. За висновками судмедекспертизи, злочин скоїв той, хто знається на анатомії. А сама жінка мала дорогі імплантати. На початку слідства це єдина зачіпка. І вона дає результат. За медичною карткою встановлюють, убита відомий екстрасенс Алла Скворцова на псевдонім Альцина. З'ясовують, злочин стався в її квартирі. На дзеркалі вбивця намалював криваву посмішку. Сусіди жертви незадовго до її смерті чули сварку між Альциною та невідомим чоловіком. Під підозру потрапляє її брат, який працює м'ясником на ринку. Причиною сварки могла бути велика батьківська спадщина. Що треба? Я знаю, що мене розшукує міліція. Я вже своє відмотав. Юрій Скворцов, 38 років. Брат убитої Алли Скворцової, Альцини. Ми з приводу вбивства Алли Скворцової. Де ви були 20 грудня? Зранку на базарі, а потім у друга, де народження був. Гуляли всю ніч. Чекайте, Алку що, вбили? От тільки не робіть вигляду, що ви цього не знали. Я вперше це чую. А коли це сталося? 20 грудня. Ну, туди і дорога. Так, а у вас був конфлікт через батьківський спадок? Ну, був. І ви забрали гроші, які залишилися її від спадку? Які гроші? Жодної копійки. Жодної копійки вона мені не дала. Стерва, всі єврики собі пригребла. Слухайте, сусіди чули, як ви їй погрожували. А що ви хибите? Що це я її вбив? Ні. Можете у друзів моїх запитати, я з ними бухав. Але це Юлька Іванченко погрожувала, і що? Всі сусіди чули, чого ж ви до неї не йдете? А хто така Юлька Іванченко? Алчина подружка колишня. Алка порчу навела на її чоловіка, той дуба дав. Вона відьма була, ви ще не знали? Приворожити, відворожити, це її запросто. Але із розбитої фари, щоб чоловіка на той світ спровадити, ну це вже занадто. На тому тижні Алка до мене приходила. Що треба? На, візьми. Тепер ця квартира лише твоя. І можеш робити з нею все, що завгодно. Задоволений? Я тобі більше нічого не винна. Це ти, типу, відкупилася від мене? Вважай, як хочеш. І ще. Передай своєму сусідові, що за те, що він мені машину побив, він заплатить. Ой, як заплатить. Ну і коли вона вийшла на вулицю, я так у вікно подивився. Дивлюсь, щось шаманить біля його машини. Що саме робила? Руками щось махала, очі прикрила, шепотіла. Ну, коротше, відьма. Що далі було? За два дні Михайло на тій же ж машині розбився насмерть. Я розказав Юльці, що Алка щось нашаманила Мишкові. Ну, вона почала голосити, кричати, що вб'є Алку. Потім сусіди повискакували на подвір'я, коротше,
Ну, тобто сестра з вами спадком поділилася? Ну, я ж кажу, вона свою частину квартири мені подарувала. А це і третини не буде від моєї частини спадку. А гроші витратила на себе, ідіотка. Що, усі? 65 тисяч євро? Ну, не знаю, може і не всі, но в роті в неї був повний Голлівуд. Слухайте, у мене там Алка в моїй квартирі залишила якісь зошити. Їх викинути чи що? Ні, зошити ми заберемо. Детективи перевірили алібі Юрія Скворцова. І воно підтвердилося. До того ж, розмір його взуття не збігався з розміром можливого злочинця. І хоч ймовірний убивця скоріше за все був у чоловічої статі, але залишити без уваги розповідь про погрози подруги Юлії Іванченко детективи не могли. Люди чули, як ви погрожували, що вб'єте Аллу Скворцову, бо вона наче наворожила смерть вашому чоловікові. Не вірте нікому. Михайло розбився на машині, бо сів п'яним за кермо. Юлія Іванченко, 29 років. Колишня подруга вбитої Алли Скворцової, Альцини. Я не погрожувала їй. То все плітки. Навпаки, коли Алка дізналася, що в мене таке горе сталося, вона сама приїхала і гроші мені привезла. Вона мені дуже допомогла. Без неї я взагалі не знаю, як би я впоралась. Ну, диму без вогню не буває. Та ті плітки про ворожіння Алка сама й розпускала. Як це? І навіщо? Знаєте, вона казала, що чим більше людей дізнається про цю чортівню, тим краще буде для неї. Слухайте, ну а навіщо їй була потрібна така сумнівна слава? Хто знає? Я знаю лише, що вона мріяла потрапити на телебачення. У проєкт, де екстрасенси змагаються. А що ви робили 3 дні тому? Я була на роботі. У 7-й лікарні. У нас там зараз працювати нема кому, от я цілими днями і пропадаю там. Медсестра я. На момент убивства Алли Скворцової, або Альцини, як вона себе називала, Юлія Іванченко справді була на роботі. Це підтвердили її колеги. Тож відпала чергова версія, над якою працювали правоохоронці, і слідство зайшло у глухий кут. У пошуках нових зачіпок та версій детективи ретельно вивчають записники ясновидиці, щоб визначити коло її знайомих. Миколай, щось, будь ласка, дивіться. 20 грудня, усі прізвища викреслені, є лише якась позначка В. Думаю, вона на когось важливого у цей день чекала. Мабуть, на якусь шишку. Так, отримала роздруківку від мобільного оператора і Укртелекому. Так от, 20-го числа на домашній телефон Альцини ніхто не телефонував. Але на мобільний було 6 телефонних дзвінків. Перший – зранку. З одного і того самого телефонного номера. 5 інших – по обіді. А ці 5 дзвінків були зроблені в який проміжок часу? 12:15-13:10. Ну так знайдіть його. Може він і є цей таємний гість та вбивця? В день, коли було скоєно вбивство Алли Скворцової, вона ж Альцина, їй надійшло кілька телефонних дзвінків із номера, який був зареєстрований на Володимира Мисика, бізнесмена. З'ясували. В 90-х він був, як тоді в них називали, бригадним в ОЗУ Хромого. Практично був його правою рукою і виконував усі його злочинні доручення. Після того, як нами була розформована ця банда, йому якимось чином удалося виїхати за кордон. Там він почистив злочинну частину своєї біографії і став чистим перед законом. Після цього він вирішив повернутися на батьківщину під виглядом добропорядного бізнесмена. Але що пов'язувало Мисика і Скворцову, і чи міг він скоїти таке жорстке вбивство, нам ще треба було з'ясувати. День добрий. Добрий. Ми з міліції. До вас кілька запитань. Головне слідче управління. Посаджуйтесь. 20 грудня була вбита відома екстрасенс Альцина. Так, а я за це нічого не чув.
У нас є роздруківка мобільного оператора. Там чітко видно, що саме ви у день загибелі Альцини багато разів їй телефонували. Так я не тільки телефонував. Я до неї ще приїздив. А навіщо? Можна поцікавитися? Були в мене деякі проблеми з бізнесом. Я сподівався, що Альцина розрулить. От мені цікаво, як вона могла розрулити? Митникам зателефонувати? Даремно ви так скептично до цього ставитесь. Альцина геній. Вона могла і карму почистити, і захист зробити. Так що проблеми саме відступали. Тобто в день її смерті ви таки її бачили? Ні, не бачу. Я з нею домовився про зустріч о 12-й. Приїхав до неї, але двері мені ніхто не відчинив. Я спустився на вулицю і стояв біля машини, періодично дзвонив їй. Але хвилин за 40 я поїхав. Скажіть, а можливо, ви бачили в цей час хтось виходив з під'їзду? Так, собачники були. Жінка ще якась кричала, як різана. А, стоп. Ще був один чоловік. Та де її чорти носять? Скільки можна чекати вже? Високий такий, в чорній курці з капюшоном. І ще штани лижні. Зараз популярні такі. А у Житомирі ви перевіряли автобус? Взагалі мені було не до перевірок. Я дорогою до Житомира зламався і сильно відставав від графіку, тому поспішав. Олю, поїхали до управління, треба дещо перевірити. Цей водій, який знайшов сумку, або бреше, або щось не договорює. Миколаївич, дайте записник, який ми у Альцини знайшли. Тримай. Здається, все стає на свої місця. Так, ну, можливо, ти нам поясниш. Зараз поясню. Ось, дивіться, будь ласка, Клименко, Клименко і ще раз Клименко. Взагалом, з вересня по жовтень наша Валентина Клименко була на сеансі у Альцини 10 разів. А ось у грудні її прізвище вже не зустрічається серед клієнтів. Набридло ходити до екстрасенса. І дивіться, у водія таке саме прізвище, як у нашої Валентини Клименко. Можливо, вона була його дружиною. Або сестрою. І чоловік, який виходив із під'їзду Альцини за описом, дуже схожий на Клименка. А на сумці? На сумці, у котрій знайшли розчленоване тіло Альцини, там були відбитки пальців лише водія? Угу. А мені взагалі не зрозуміло, чому водій сам приніс цю сумку до бюро знахідок. Він же міг її викинути, наприклад, в річку або закопати. Миколаївич, ну а де темніше? Під ліхтарем. Мені здається, таким чином він хотів уникнути підозр. Коли вбивали Альцину, де був водій? В рейсі. Принаймні, це підтверджує розклад руху автобусу, диспетчер та колеги, яких ми опитали. Ну, а прізвище Валентини Клименко може бути таке ж, як і у водія. Тим паче в Україні Клименків багато. Миколаївич, ну я не знаю. Мені здається, це не просто співпадіння. Потрібно перевірити, ну, хоча б клієнт кольці. У Києві жорстоко вбита відомий екстрасенс Альцина, справжнє ім'я Алла Скворцова. Тіло жінки розчленували, запакували в сумку і залишили в маршрутці. Під підозру потрапляє рідний брат Скворцової. З ним вона сварилася незадовго до смерті через батьківську спадщину та в чоловіка алібі. Слідство з'ясовує, що Альцині погрожувала і її подруга. А також у день вбивства свідки бачили підозрілого чоловіка поруч із під'їздом екстрасенса. Однак доказів їхньої причетності до вбивства немає. У записнику Альцини детективи знаходять прізвище Клименко. Воно збігається з прізвищем водія маршрутки, який виявив кривавий багаж. Це видається підозрілим. Я ненавиджу її. Вона занепастила мою доньку. А я ж до ваших колег зверталася. А вони і слухати мене не захотіли. Валентина Клименко, 37 років, клієнтка вбитої Алли Скворцової, Альцини.
Альцину вбили 20 грудня. Та нехай горить у пеклі та стерва. Давайте по порядку. Що сталося з вашою дитиною? У Надійки була хондросаркома. Це рак кісток. Лікарі нічого не змогли вдіяти. А от Альцина обіцяла допомогти. Я всі гроші з дому забрала. Кредит великий взяла. Все віддала Альцині, аби тільки вона врятувала мою донечку. Я зробила все, як радила вона. А Надійка померла. Надійка померла 3 дні тому. Ти не змогла її вилікувати, то хоч гроші поверни. Чого це? Я попереджала, що 10 сеансів до повного одужання – то замало. Що ж ти хотіла? У мене гроші закінчилися. Та це не мої проблеми. Гроші поверне, аферистка! Нас на вулицю колектори виганяють. Слухай, а ну іди звідси. І щоб я тебе тут більше не бачила. А коли чоловік про все дізнався, він ладен був вбити цю аферистку. Я покажу вам, якою гарною була моя донечка. Ось вона. А це ми минулого року поїхали на море. Ми з чоловіком і Надійка. А після моря все і почалося. А де зараз ваш чоловік? На роботі, в автопарку. Природа насилля як соціально-психологічного феномену до кінця не вивчена. Існує безліч факторів та передумов, які можуть спонукати людину до протиправних дій. Одним із таких факторів може бути власне горе або невміння долати складнощі. Особисті проблеми – це те, що найчастіше спонукає людей до непоміркованих дій або нехарактерної для них поведінки. Доброго дня, Борисе. Доброго. У нас до вас є запитання. Добре. Де ви були в першій половині дня, коли знайшли сумку з розчленованим тілом екстрасенса Альцини? Я був у рейсі, я вже казав про це. А ми думаємо, що ви прийшли того ранку до Альцини для того, щоб забрати в неї гроші, які принесла їй ваша дружина. А потім вбили її, а тіло розчленували. А сумку підсунули у камеру схову. До речі, на ній лише ваші відбитки пальців. А у рейс замість вас вийшов ваш напарник, який, до речі, чомусь вас прикриває. Я можу припустити, що це вбивство ви спланували саме зі своїм напарником. Я не вбивав Альцини. Вона, звичайно, паскуда. Але я її не вбивав. І Сашка тут ні до чого. Тоді де ж ти був? В першій половині дня. Паш, пакуй його. В управлінні розберемося. Та пішли ви. Стріляти! Навіть і не думай. Шансів у тебе ніяких. І світить тобі років 15, щонайменше. Та у коханки я був. У Ольки, у диспетчерші. Вона може підтвердити. То чого ж нам не сказав про коханку? А ти, полковнику, на моєму місці сказав би, після того, що в родині сталося? Борис Клименко справді мав коханку. Звали її Ольга Петрова. Вона підтвердила алібі чоловіка. Роман між коханцями тривав кілька років. І тільки-но Клименко наважився на розрив стосунків зі своєю законною дружиною, смертельно захворіла донька. Борис був змушений змінити плани. Однак зі своєю коханою жінкою він продовжив таємно зустрічатися. Був ще один нюанс, за яким з Бориса Клименка остаточно зняли підозри. Розмір його взуття не співпав з відбитком протектора, знайденим у квартирі Альцини. Ні, усі наші версії коту під хвіст. Тому що працюємо погано, Олю. Пашо,
У нас, між іншим, нарада. А ти бігаєш невідомо де. Миколаївич, та я переглядав зошити, які нам передав брат Альцини. І що, знайшов? Так. Ось, будь ласка, тут є записи, які помічені посмішками. Смайликами? Так, саме смайликами, але тут лише час і дата запису. Будь ласка. Хлопці, вони співпадають. Олю, що співпадає? Дати вбивства дівчат, вони співпадають з датами, прописаними у зошиті Альцини смайликами. Так, давайте думати логічно. Якщо дати співпадають, то це може означати, що Альцина була в курсі всіх цих убивств? Слухайте, а якщо підполковник Григоренко, котрий вів ці справи, якщо він звертався по допомогу до Альцини, це можливо? Або Альцина сама передбачила ці убивства. Ну, вона ж ясновидиця. В будь-якому випадку Альцина якимось чином пов'язана зі всіма цими справами. Дивіться. Цей Руденко. Руденко, котрий зізнався у вбивстві усіх дівчат. Ювелірні прикраси знайдені в його квартирі. Там же не було його відбитків пальців. Потім пакети, у котрі він загортав трупи розчленованих дівчат. На них також не було відбитків пальців Руденка. І на слідчому експерименті він плутався у показах. Так, зачекай. Але якщо проти нього не було прямих доказів, то чому він зізнався? Чого приїхав? Це я вбив всіх трьох дівчат. Я ретельно вивчила матеріали вашої справи. У вас у квартирі знайшли ювелірні прикраси загиблих дівчат. Але під час слідчого експерименту ви не змогли показати, як ви їх вбивали. Що ви від мене хочете? Я хочу знати правду, Руденко. Кого ви покриваєте? Говоріть. Не мовчіть. Якщо я скажу, мені кришка. Я вам гарантую ваш захист. Допоки ми не знайдемо вбивцю, ви під захистом. Я вам не вірю. Ви знали екстрасенса Альцину? Вперше чую. Навіщо ви зізналися у вбивстві дівчат? Говоріть, Руденко. Вас змусили? Так. Якщо б я не погодився, мене вбили. Хто це був? Я більше нічого не скажу. Я шаліти хочу. Детективи докладно вивчають матеріали всіх трьох справ про вбивство та розчленування неповнолітніх мешканок Василькова. 16-річної Міли Зубарєвої і 17-річних Анжели Красильникової та Вікторії Глущенко. Від судмедексперта, який проводив розтин, детективи дізнаються, що на одному зі сміттєвих пакетів, в якому знайшли тіло Анжели Красильникової, були відбитки пальців іще одного підозрюваного. Втім, в матеріалах справи він чомусь не фігурував. Підполковнику, грубо працюєш. В твоїх же інтересах розповісти мені все по справі Васильківського різника. У протоколах справи все написано. Якщо хочете, можете прочитати. Валерій Григоренко, 47 років. Слідчий Васильківського районного відділення міліції. Кому належали відбитки пальців, які були знайдені на сміттєвому пакеті із тілом Анжели Красильникової? Кого ти прикриваєш? Нікого я не прикриваю. Із відбитками пальців це якась помилка. І то кому вони належали? Воронову Дмитру Михайловичу, 1966 року народження. Але як вони туди потрапили, він сам не виявляє. Скоріш за все, виносив сміття, а злочинець потім скористався пакетом. І ти сам це віриш? А чого мені не вірити, якщо у Воронова по усіх трьох епізодах залізобетонне алібі? Цікаво, яке ж? А на момент вбивства Воронов знаходився зі своєю коханою жінкою, Аллою Скворцовою. Вона це підтвердила. А їй не довіряти у нас не було підстав.
Вона поважна людина, і її добре знають в наших міліцейських колах. Ти хоч розумієш, в яке лайно ти вляпався? Варанов Дмитро Михайлович, він же Варан, жорсткий сваволець, як кажуть на злочинному жаргоні. Він останнім часом тримав у страху весь Васильків, і про це не міг не знати підполковник Григоренко. Ми припускали, що він боявся Варана, тому і сфальсифікував матеріали справи. До того ж, ми з'ясували, півроку тому Варан пішов від своєї коханки Алли Скворцової. І ми не виключали, що вона могла шантажувати свого колишнього коханця. Але вбити її він ніяк не міг. За два тижні до вбивства Скворцової його застрелив у власному під'їзді кілер. Тож ми продовжували шукати вбивцю відомого екстрасенса навіть там, де, здавалося, немає сенсу. Що вдалося встановити по родичах убитих у Василькові дівчат? Так, Міла Зубарєва, 16 років, вбита. Її батьки поїхали за кордон. І ось довідка з міграційної служби. Вікторія Глущенко. Батьки цієї дівчини встановили двох однорічних близнюків і переїхали до Миколаєва, щоб зберегти таємницю всиновлення. А третя родина? Тут взагалі все цікаво. Анжела Красильникова. Її тато поховав не лише доньку, а й дружину. Тому що мати покінчила життя самогубством після смерті доньки. І я дізналася, що тато у них за фахом лікар-хірург. У день загибелі Альцини, до речі, він брав відгул на роботі. А 21-го числа він написав заяву на звільнення. Його колега каже, що він переїхав до Києва, начебто там жила його померла мати. А київська адреса його є? Є, ось. Ну тоді, паш Олю, збирайтеся, їдьте поспілкуйтеся з ним. Чого дзвоните? Немає Андрія вдома. Ми з міліції. Нам пан Красильников потрібен. Та немає я вдома, він до рідні в Житомир поїхав. Давно поїхав? Може, хвилин 20. Але дуже поспішав. А ви не знаєте, на автобусі чи на машині? На автобусі. Машину продав, речі продав, квартиру ту продав. А у що він був одягнений? Та як завжди. Чорна зимова куртка з капюшоном. І чорні теплі штани. Так, а на який вокзал поїхав? Наче з дачною поїде. Красильников, ви підозрюєтесь у вбивстві Алли Скворцової. Жати! Що вам потрібно? Я ні в чому не винен! Ну, а чого ж тікаєш, якщо не винен? Управління розповісти, збирайся. Ти вбив Альцину. Ось це результати судмедекспертизи. Серед відбитків пальців, які були знайдені в квартирі екстрасенса Алли Скворцової, вона ж Альцина. Наші експерти ідентифікували твої відбитки. Тож не раджу відмовчуватися. Такі, як Альцина і Варан, не мають права жити. Варан, теж твоїх рук справа. Цей покидьок вбив і розчленував тіло моєї доньки. Той вечір, коли її бачили останній раз, Анжела після нічного клубу сіла в машину Варана. Більше її ніхто не бачив. А за кілька днів знайшли розчленоване тіло на смітнику. Тварюка, ненавиджу! А ви про це говорили слідчому, який вів справу? Так, звичайно. Але слідчий мені сказав, що наречена Варана, Альцина, підтвердила, що в ту ніч він був з нею.
А потім слідчий ще додав, наче познущався, що варто краще дивитися за своїми дорослими доньками. Наступного вечора, коли зникла Анжела, дружина забрала гроші і пішла до цієї Альцини дізнатися про долю доньки. Скажіть, а ваша дружина знала, що Альцина покриває варана? Тоді ще ніхто про це не знав. Альцина сказала Галі, що Анжела жива і тягла з неї гроші. А коли знайшли Анжелу, то після похорону дружина повісилася. А я цілих 2 роки не міг наважитися на помсту. Чому ви її просто не застрелили, як варана? Тому що я хотів, щоб з нею сталося усе те, що сталося із моєю дочкою. Потім я спакував тіло в сумку і повіз на вокзал. Ну що, все ж докрито? Все, як завжди. Добре. Дякую. Якщо потрібно, звертайся. Пригостити? Так, дякую. Чому ж ви просто не викинули сумку на смітник? Я хотів спочатку дістатися Житомира і вже там позбутися трупа. Але моїх нервів вистачило лише на те, щоб занести сумку в автобус і податися геть. Так закінчилася ця трагічна історія. Слідство тривало кілька місяців. І хоч Андрій Красильников і зізнався усьому щиросердно, але за подвійне вбивство його відправили за грати на 20 довгих років. Справу Васильківського маньяка переглянули. Слідчого Валерія Григоренка звільнили з правоохоронних органів за фальсифікацію справи, і він потрапив за грати на 5 років. А з Віталія Руденка зняли обвинувачення, він вийшов на свободу, і держава виплатила йому компенсацію. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.